Друзья, мы возвращаемся к нам в студию, чтобы продолжить наш... Чтобы вы не скучали за нами. И естественно, конечно же, да. Поднимем собственное чувство самооценки, друзья. Нет, ну и продолжаем, можем. Чтобы вот, вот это дыхание предновогоднее передать и вам. Потому что вот у меня вопрос. Это какая вот... Ху, да. Не, ху, чтобы аж камера запотела, да, с другой стороны. Лен, ну а вот что делает человек, когда у него хорошее предновогоднее настроение? Я думаю, что ця людина співає. А мне кажется, что этот человек ест, и в основном это он делает в гостях. Ну, ти зараз про Вінні-Пуха чи про кого? Ну, насправді так, у різних народів світу різдвяний, новорічний стіл відрізняється своїми особливостями. Так, наприклад, у протестантській, лютеранській Данії головним блюдом різдвяного столу є смажений гусак із яблуками, а також солодка рисова каша з додаванням родзинок і кориці. Зазвичай цю каструлю з кашею залишають відкритою на всю різдвяну ніч для того, щоб гноми могли поласувати різдвяною стравою і не шкодити господарям будинку протягом всього наступного року. Їдемо далі. В Великобританії пішли ще далі. Друзі, украшенням стола є рождественський пирог. Ну, а по старинному рецепту, а тепер, внимание, только подумайте і вдумайтесь, следующие слова. Он должен быть начинен предметами, которые якобы предсказывают судьбу. Цікаво. Так, слушай, значит, судьбу на следующий год. Что это может быть? Кольцо к свадьбе, монета к богатству, маленькая подкова, ну, естественно, к удаче. А мне кажется, что это все сулит к больнице, если это, не дай бог, где-то окажется внутри тебя. Ну, може б ще туди додати чи маку, чи родзинок, я не знаю, чи яблуко, це пиріг, теж було б непогано. Ну, а от у Польщі до Різдва вважається за краще готувати кутю з макаронів. Туди ще додають меду та маку за смаком. Представить себе встречу Нового года без сладостей, ну, просто невозможно. Шоколадные конфеты, мармелад, шоколад, карамель, печенье, торты, пирожные обязательно присутствуют в меню вечера. Как приготовить новогодние кондитерские изделия самостоятельно? Нас научат следующие наши гости. Ну що ж, вітайте наших наступних ранкових гостей. Це Ріта Миколаївна Бережна, майстер виробничого навчання з професії кондитер Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства та учениця цього училища Аліна Легка. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, нарешті ми дочекалися вас у гості. Так. З самого ранку анонсували ваш прихід, тому що все-таки сподіваємося, що багато таких кондитерських цікавинок сьогодні побачимо. Так, дійсно, ми вам приготували, як можливо, під Новий рік оздобити торт. І, звичайно, дитячі теж солодощі. Це дуже цікаво для дітей, так, привабливо, тому що вони дуже, дивлячись на цю красу, не зможуть так відмовитись від цих солодощів. І ми почнемо спочатку з тортика оздоблення. Ми теж презентуємо торт у вигляді дитячої тематики, тому що це, якщо є в домі, в родині діти, то це буде ще додаткове свято для дітей під Новий рік. Хто ж, як не вони, оцінять це солодке диво. Так, звичайно, звичайно. Спочатку тому... їдять очима, а потім так, вже куштують. А потім куштуємо. Тому ми зараз пропонуємо ще оздоблення з мастики. Ми затягнули торт теж мастикою, оздобили зверху вершками окантовочку і зробили надпис літери теж. Відлік часу. Так, так, відлік часу, там 5 хвилин до Нового року. 5 хвилин. Так, і звичайно це улюблені наші дітей, наших дітей, героїв мультфільми, це смішарики. Це, що ми вибрали, це, ну, які вже... вони знають, вони їх дуже полюбляють, і ми їх презентуємо. На торті вже сидить Нюша, так? Так, і Крош, Крош і Нюша, так. Чому ми Крош зробили більш червоного кольору? Це у нас що? Вогняна мавпа, це у нас повинен бути присутній тут
червоний колір, тому він тут є. Або це може бути, якщо це інша тематика, або стрічка вільного кольору, або на бічній стороні з глазурі зроблена, як бордюрчик невеличкого, тобто щось якесь невеличке, але такого ж кольору, який у нас буде в цьому році, да, вогняної мавпи. Який буде актуальний, який принесе нам удачу, мабуть, якщо буде присутній на нашому новорічному столі. Алінка зараз уже... Ви сказали про те, що будемо робити ці прикраси з мастики. Давайте просто нагадаємо телеглядачам, нашим господарочкам, з чого ж робиться мастика. Що таке мастика? Мені теж треба це нагадати, по-перше. Мастика – це суміш цукрової пудри з желатином. Є багато способів приготування цукрової мастики. Основний, який вивчається в училищі за технологією, за програмою, це цукрова мастика. Там, де тільки цукрова пудра з додаванням желатину. Вимішується до еластичної, мастика вже не злипне до рук. Ми затягнули торт мастикою, є зефірні цукерки, маршмеллоу. Всі дітки навіть знають, які це білі такі, які розтягуються штучки, так? Які розтоплюються в мікрохвильовій печі. І потім додається цукрова пудра і вимішується також до стану, коли можна вже з неї ліпити вироби. Ну, а Аліна вже наробила, да, таких Снішинок? Звичайно, у нас є вже готові сніжинки. Зараз вона за допомогою плунжера покаже, як зробити ось сніжинку. Ну, потім отак віддалення. Так. Все легко. Так, не треба вирізати її фігурно, є спеціальний прилад. На даний час дуже багато вже сучасних пристроїв, які замінюють нам, пришвидшують процес приготування прикрас. Ну, дійсно, до Нового року тут уже фантазія буяє. Так, всі так. Господині хочуть прикрасити свої кондитерські вироби. Є маса інформації в інтернеті, але все-таки отак дізнатися це від професіонала, якісь поради почути, це дорогого, мабуть, коштує. Під Новий рік чи є якась мода певна на такі кондитерські прикраси? Знову ж таки, я кажу про символи, можливо, Нового року, чи вони використовуються, про кольори, тому що от 2015 рік запам'ятався нам сріблястими, голубими кольорами. Це, кажуть, вогняними, ну, це все буде відображено в тортах? Так, це вогняні, це переважно червоний, помаранчевий, кораловий та навіть рудий колір, це відноситься до кольору вогню. Тому ми більше для дитячих тортів насичених кольорів переважно не готують, тому що все-таки діти їх будуть куштувати. Але якщо потрібно зробити прям вогняний, то нашого героя можна просто підфарбувати пензликом фарбою у яскравий червоний колір. Тобто це буде вже символ цього року, вогняної мавпи. І ще я казала, що можна використовувати як декор стрічки теж вогняного кольору. Як символ ми бачимо на поверхні торту намалю відлік часу, тобто наш годинничок. Що? І зараз ми ще зробимо сніжиночки. Те саме як для прикрас. Для прикрас, що свідчить про Новий рік. Ну і готуючи торти в першу чергу для дітей, ми маємо пам'ятати про їх користь, мабуть. Хотіла ще запитати, кажете, що багато барвників туди додаєте. Так. Мастика робиться теж з додаванням кольору. Наскільки це все корисно? Звичайно, це дозволено Мінздравом, але хімічні барвники. Але в домашніх умовах можна використовувати натуральні барвники. Наприклад, це як домогтися от таких кольорів вдома? Це використовується червоний колір, наприклад, використовують сік з вишні і смородини. Там світло-рожевий і відтінки червоного – це відварного буряка. Жовтий помаранчевий – це можна досягти з моркви. Потім блакитний колір можна отримати з ожини. Що дає? Зелений – з відварного шпинату. Теж сік вичавлюється, підфармовується. Тобто вдома можна замінити все це на їстівні барвники використовувати.
Ми вже починали з вашими колегами говорити про традиції новорічного столу, що там обов'язково має бути, враховуючи символіку, враховуючи те, що наступний рік – рік вогняної мавпи. Можливо, давайте трішечки повторимося, але це завжди цікаво. Останні такі настановчі поради усім господиням, без чого не обійдеться цей новий рік. Не обійдеться, ну, як дивлячись на свою родину, да, що ми готуємо, на своїх родичів, то це чоловік не бачить нового року без олів'є. Діти, олів'є, звичайно, переважає салати з крабовими, тому що паличками, тому що вони більш солодші, дітям більше подобається. І холодець, звичайно, пачка з яблуками, тобто те, що так. Без шампанського. Да. Роман не уявляє свого нового року без шампанського. Так. Аліна, бачите? Бо інакше він його просто запам'ятає. Це не є добре для нього. Тоді роки вони летять швидко. Якщо шампанське ще з таким тортиком, який на наших очах просто такими сніжинками вдається. Хоч десь сніг у нас бачите, хоч на торті. І зараз приготуємо. Ну, це можливо ще, бачите, різного розміру сніжинки, ще поставити на бічну поверхню тортика. Ось так. Я от бачив, поверни, будь ласка. Коли ви розмовляли, що ну, сніжинки сніжинками, а оце, що це за спосіб саме приклеювання їх це до тортика? Це за допомогу, звичайно, мастика. До мастики просто так не пристане. Угу. Тобто це використовується серцева глазур. Тобто або королівська глазур на неї ще кажуть, яка використовується, до речі, ось зверху на пряниках. До речі, давайте перейдемо, мабуть, вже до новорічних пряників, різдвяних пряників, тому що бачу тут і черевички, так, і варежка, ми принесли і ялинки, вже сніговички. Готові, які можна дітям готувати, це і сніговички, і рукавички, і чобітки, і ялиночки. Тобто ти давайте потримаємо, щоб переважно всю красу побачили те, наші телеглядачі. Що можна готувати? Так, що можна готувати переважно дітям, різноманітне, найбільш поширене. І зараз Аліна покаже, як приготувати сніговичка. Тобто так, давайте вже зупинимося на сніговичку, тому що дуже мало ефірного один, часу. Так, сніговичку, так. Тобто ми спочатку пряничок, який вже спекли пряник. Звичайно, спекли. Це або пряничне тісто, або пісочне тісто. І потім зверху глазурують цією ж королівською глазурю. Спочатку готують більш густої консистенції глазур, якою наносять контур по прянику. А потім готують консистенцію більш королівську глазур більш рідкої консистенції. А що у складі і глазурі? Глазури білок та цукрова пудра. І також трішки лимонної кислоти. І додається цукрова пудра. Угу. Теж на все на основі цукрової пудри. Що мастика, що глазур. Бачите, ой, все солоденьке. Чи не забагато буде цукру на Новий рік? Ну, ще, коли ще підсолодити собі життя, як не у свята. І ось за допомогою корнетика. До речі, так, хотіла запитати, без яких головних інструментів кондитер не уявляє свого професійного життя? Так, це, звичайно, ми бачимо в руках Аліни, це корнетик. Потім, щоб зробити оздоби з крему, це, звичайно, кондитерський мішок і металеві трубочки різного розміру, різноманітні зрізу, тобто для приготування квітів, для приготування бордюру, листочків. Тобто кругла трубочка для приготування виготовлення тваринок, тобто різноманітні. Також для мастики ми тільки що показували, так, це плунжери, такі виїмки. Потім, вони є лише у формі сніжинок? Чи ні, вони різноманітні, що квіти, що тваринки, листочки, тобто все, що бажаєте зараз. Потім молди, це силіконові форми, які туди мастика забивається і потім охолоджується і отримуємо вже готову фігурку або янгола, або тваринки, або то, чого ви хочете. Ну, а у нас вже сніговик вимальовується, в нього з'явився шарф, я бачу таке, гудзики, знаєте, от, ну, і очі. Сніжинки сніжинками, тут ще якийсь такий творчий підхід до цього.
Треба бути художником. Тобі шар сподобався, бо побачив, що він в'язаний. Так, це, до речі, кондитер повинен володіти художніми здібностями, яким, і, до речі, багато. У нас всі учні, звичайно, кондитери володіють. Ви були я на це нашому, підтверджую, да? Так, тільки хотіла сказати. На нашому сказати. Професійному конкурсі серед учнів професії кондитер. І легка Аліна зайняла перше місце в номінації «Краса рукотворна». І, власне, вона тут. Так, через вона це. Тут зі мною, так. Так, ну і головне, що має у нашого знімовичка з'явитися, це, звісно, ніс, морковина, так. Зараз буде, так. Так, ми затамували подих, і він вже майже вимальований. Ну, а поки Аліна закінчує робити сніговичка, то від вас хочемо почути новорічні привітання, побажання, прошу. Я хочу щиро привітати всіх з світлими і радісними зимовими святами. Нехай Новий рік принесе гарні новини, щасливі події, додасть наснаги, творчого натхнення, принесе в серце, наповнить серце любов'ю, добротою, вірою в здійснення всіх заповітних мрій і сподівань. Щирого всім нового року і веселих свят. Спасибі, Алінко. Давай піднімемо сніговичка. Можна я додам таку крапочку? Зважаю, свої здібності перевірю. Художні. Це що це там таке? Ми пишемо, так? Це кишеня? Ні. Ага, з Новим роком. Алінка, давай, поздоровляй всіх із Новим роком, а Роман тобі автограф залишає на сніговичку, прошу. Зі святом Нового року! Вітаю я вас щороку! Бажаю здоров'я, наснаги і щастя. Але найсильніше бажання, повторюю я, як заклинання, щоб мир оселився в країні і злагода була в кожній родині. А я, як закінчу навчання та виправдаю всі сподівання, буду всіх щодня вітати та смаколики готувати. Ну і давай покажемо вже цього сніговичка, що у нас вийшло. Так, ось, будь ласка. От така краса. Скільки? Ну то я трошки так додав, бачите, який почерк трошки. Так. Пізнаємо. Спасибі вам величезне. Я у вашому обличчі дякую адміністрації Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства за таку міцну співпрацю, за нашу міцну дружбу, яка вже у нас встановилася роками. І я думаю, що у 2016 році вона обов'язково продовжиться. Чекаємо на нові кондитерські